Вітаю вас. Підприємство «Кіровоградтепло» повертають у комунальну власність. За таке рішення під час засідання міської ради Кропивницького проголосувало більшість депутатів. З ініціативою виступив міський голова Андрій Райкович. Назвав причину порушення підприємством умов договору оренди та загрозу зриву опалювального сезону. Депутати проголосували за повернення підприємства з оренди після того, як заступник директора «Кіровоградтепло» Анатолій Таран звернувся до міської влади з проханням дати підприємству аванс за послугу теплопостачання у 27 мільйонів гривень. За його словами, без цих грошей підприємство не зможе купувати газ і забезпечувати теплом кропивничан. Заборгованість підприємства за спожитий природний газ перед НАК «Нафтогаз України» без врахування штрафних фінансових санкцій становить 117,7 мільйона гривень. Заборгованість перед ОВАД «Кіровоградгаз» та «Укртрансгаз» відсутня. На даний час підприємство є в труднощі з обіговими коштами. От із-за чого в даній ситуації ми для получения номинации у НАК «Нафтогаз України» попросили сделать нам предоплату бюджетными установками. Це на засіданні сесії міськради виступає заступник директора підприємства «Кіровоградтепло». Після нього слово бере голова правління «Кіровоградгазу» Олександр Гладкий. Підприємство «Кіровоградтепло», не розрахувавшись за раніше спожитий газ за ціною нижчою за ринкову знаком, знак «Нафтогаз України», закупило всього чверть необхідного на місяць газу за ринковими цінами. Для того, щоб отримати номінацію від НАК «Нафтогаз України», ДП «Кіровоградтепло» мало б сплатити 40 мільйонів 434 тисячі гривень. Для придбання газу на листопад ДП має сплатити 29 мільйонів 465 тисяч гривень комерційному постачальнику. З цих грошей оплачена лише чверть. Питання, шановні депутати, лише одне. Чи зможе ДП «Кіровоградтепло» і далі закуповувати газ за комерційними цінами, які більше ніж на 50% вище за спеціальні ціни для населення? Після виступів міський голова ставить на голосування питання про повернення «Кіровоградтепло» з оренди приватного підприємства. Міська рада міста Кропивницького вирішила, перше, повернути з оренди ДП «Кіровоградтепло», ТОВ «ЦНТІ «Унга», цілісний майновий комплекс державного комунального підприємства теплових мереж «Кіровоградтеплоенерго», далі ЦМК. Друге, у випадку відмови ДП «Кіровоградтепло», ТОВ «ЦНТІ «Унга», повернути в добровільний порядок цілісний майновий комплекс управлінню комунальної власності міської ради міста Кропивницького, звернутися до суду. За проголосували 31 з 34 зареєстрованих у сесійній залі депутатів. Перше, що ми зробимо, це ми звернемося з письмової пропозиції до ДП «Кіровоградтепло», ТОВ «ЦНТІ «Унгаз» з пропозицією добровільно повернути цілісний майновий комплекс. Якщо вони будуть ухилятися, да, від добровільного повернення або відмовляться це робити в добровільному порядку, тому далі ми будемо змушені звернутися до суду з позовною заявою. Отже, тема дня витримала паузу. Нагадаю, ці події відбулись 6 листопада. І сьогодні у темі дня ми говоримо з Олександром Мосіним, заступником міського голови Кропивницького. Добрий вечір. Добрий вечір. А витримали паузу. І чи можемо дати тепер відповідь на перше питання? А «Кіровоградтепло» погодилось передати, повернути місту цілісний майновий комплекс? Так, листом ми звернулися до орендного підприємства задля заключення додаткової угоди, яка буде нотаріально посвідчена, повернути цілісний майновий комплекс до відповідної дати. На сьогодні, це вже сьогодні має відбутися ця нотаріальна угода з підписами міської ради і в тому числі орендного підприємства. Ну, варто зазначити, що передача комплексу буде по завершенню опалювального сезону, ніяких серйозних зрушень сьогодні не відбудеться. Ну, так, да, то це так і потрібно, щоб було, тому що для того, щоб, наприклад, чи передати
в комунальне підприємство «Теплоенергетик» чи створити нове, зрозуміло, що потрібно пройти відповідний шлях. Це і ліцензування, і отримання номінацій, і передачу боргів, і зобов'язань, і таке інше. Ну, в нашому випадку, в будь-якому, прийшлось би звернутися до реєстру і у відповідності до закону 1730 отримати реструктуризацію боргів, які накопичились на орендному підприємстві. Як можна пояснити позицію і міської влади, і керівництва нинішнього «Кіровградтепло» в тому сенсі, що буквально місяць назад ми лише теоретично розглядали можливість повернення «Кіровградтепло» до комунальної власності? Всі заявляли про те, що гроші будуть знайдені для того, щоб отримати ліміти на газ, що «Кіровградтепло» отримує кредити для того, щоб отримати ліміти на газ. І ось кардинально ситуація змінилася. Хоча так, відверто в цій студії, ви говорили про те, що попереджали тепловиків про ось такий розвиток подій. Ну, я б хотів би сказати про таке, що енергетична інфраструктура, одна з головних енергетичних інфраструктур нашого міста потребує змін. І ті два підприємства, які опікуються саме опаленням в нашому місті, комунальне і орендне, вони змінилися неправильним підходом, коли просто розбалансовували систему теплозабезпечення і не приділяли їй увазі. Ні мережі, ні котельному парку. Тобто нічого не відбувалося. Постійна підготовка на рішення виконавчого комітету. Тобто ми готувалися, ремонтувалися, не змінювали нічогось нове, нічого не робили. І це вже, от, наприклад, в цій каденції, четвертий опалювальний сезон, ми пройшли досить великий шлях, досить велику довіру депутатський корпус, міський голова виказав цьому підприємству в різних рішеннях. Тобто ми давали пільгу на оренду цього підприємства, розблокували таким чином вони рахунки, почали працювати. І начебто все було добре, є відповідні борги, є відповідна дебіторка-кредиторка. І зрозуміло, що потрібно було виконати закон, мати там 90% розрахунків. Зрозуміло, що є великі борги населення, є заборгованість, і її потрібно було реалізувати, в тому числі і на комунальному підприємстві. Але держава дала дороговказ і шлях, наприклад, цей закон 1730, реструктуризувати борги. Так ми й домовлялися на початок опалювального сезону цього, що війдіть в цю процедуру, бо ви є в реєстрі. І таким чином вони пообіцяли, але слово не витримали. Тому, я думаю, це рішення в тому числі було прийнято. Які практичні чи фактичні наслідки матимуть абоненти, ну, фізичні особи «Кіровградтепла» після передачі, після повернення комплексу до комунальної власності? Можливо, вже під час цього опалювального сезону ви згадали про борги. Боргів у підприємства десятки мільйонів гривень перед «Нафтогазом України» за спожиті енергоносії. Що буде із цими боргами? Хто стане правонаступником боргів? Адже раніше, під час попереднього обговорення, це було наріжним каменем під час, ну, обговорення цієї теми. Тобто, чиї борги будуть далі? Ну, я б хотів би сказати, що рішення є. Далі є відповідний алгоритм дій, як потрібно повертати цілісний майновий комплекс. Це проведення інвентаризації як технічних засобів, так в тому числі фінансово-господарської діяльності. І зрозуміло, що законодавство, закон про теплопостачання, дійсно каже, що якщо ти забираєш таку енергетичну інфраструктуру, то борги залишаються ті, які були за використаний газ. Ну і зрозуміло, що нам закон потрібно виконати. І зрозумілі долги, які є перед постачальником газу, тут потрібно витримати всі паритети. А от безгосподарність, яка, можливо, і з'явиться, і всі зрозуміють, що це воно так і було, це вже інше питання. Ті борги, які реальні, і ті, які доказові, ті, зрозуміло, що потрібно приймати і реструктуризувати за допомогою тих інструментів, які законодавець нам дав на сьогодні. Тобто треба приймати борги, все ж таки міська рада, міська влада візьме на себе ці борги. «Кіровградтепло» сьогодні, буквально кілька днів тому, заявило, що ось місто, вірніше, заявило про те, що споживачі, побутові споживачі, виділять їм 50 мільйонів. Власне, це можна назвати фактичними боргами, з якими ви погодитесь? Ну, дивіться. Тоді це борги не зовсім міської влади все ж таки, а борги залишаються боргами абонентів. Ну, різні інструменти є повернення боргів. Я скажу про таке, що
Можливо, потрібно працювати з населенням, працювати взагалі з боржниками. Є різні механізми, зрозумілі механізми. Ну, наприклад, як в тому числі і реструктуризація боргів населення. Якщо абонент є і в нього є заборгованість, можна, перше, піти до суду доказувати, що він має такий борг, а підприємство доказати, що воно дійсно постачало відповідного температурного режиму теплоносій. Якщо таке відбувається, то це шлях судовий, а якщо абонент погоджується на реструктуризацію боргів минулих періодів, то це інший шлях. Або сплатити взагалі. Ну, а так як на початку я сказав, що ця інфраструктура потребує досить суттєвих змін, то ми на цьому шляху і нам потрібно все ж таки змінити цю основну інженерну інфраструктуру енергетичну на краще. Тобто нам потрібно зекономити при виробництві теплової енергії, в тому числі і газ, коли побудуємо щось нове. Це вже інше завдання. Так, поки що говоримо про ось саму передачу. Ці борги не стануть додатковим тягарем для міського бюджету 2019 року. Можна так стверджувати вже сьогодні? Ну, чому? Якщо ми беремо на себе фінансові зобов'язання, то ми говоримо про не те, що сплатити зразу. Ну, ви гарантуєте зразу їх повернення, так, реструктуризацію. Нам потрібно ввійти в процедуру, коли ми все вже перевіримо, в тому числі зробимо фінансовий аудит, ми побачимо ці борги, і зрозумілі борги, але ми вже їх бачили. Там по декільком документам, договорам на постачання газу, наприклад, це 54-56 мільйонів гривень. А це, наприклад, біля 908 тисяч на місяць потрібно сплачувати, якщо ввійти в процедуру закону 1730. Тобто практично деякі цифри ми вже знаємо. Якби не постанова Кабміну про зміну рівня розрахунків за вже спожитий газ, було 90%, зробили 78%, а рівень розрахунків у Кіровоградтепла 84%, це дозволило їм отримати номінації на газ. Буквально в понеділок про це повідомляли. У нас би були проблеми із теплом від Кіровоградтепла, якби ось не ця постанова Кабінету міністрів вже під час цього опалювального сезону. Чи все ж таки, зважаючи на той факт, що місто повертає собі майновий комплекс Кіровоградтепла, Кіровоградгаз більш поблажливо б ставився до того, що немає номінацій і під гарантії міського бюджету місто б таки отримало тепло? Ну, дивіться, процедура закону реструктуризації боргів, це те, що я і казав, говорить про гарантію для юридичної особи приватного характеру. Це повинен бути все ж таки фінансова якась установа, не міський бюджет. Це якщо говорити про реструктуризацію. Якщо говорити про 90% розрахунків, а в разі з 1 грудня це вже буде 78%, то підприємству потрібно досягнути цього рівня 90% розрахунків. І тоді є закон, який передбачає номінацію на постачання природного газу. Зрозуміло, що досить важка така тема для того, щоб там прямо говорити, але ну, для громади потрібно, щоб тепло було в квартирі, бюджетним установам, зрозуміло, в лікарнях, і в садочках, і в школах, щоб було тепло. І потрібно забезпечити цю роботу. Тому скажу так, що ті обіцянки, які були на початку опалювального сезону, і вже були розмови, наприклад, з Укргазбанком приватного підприємства, вони їх не витримали. Якщо б була постанова раніше на 78%, то вони б отримали номінацію. Але все рівно це відтермінувало повернення комплексу, ймовірно. Відтермінувало. Нам потрібно було збиратися, в тому числі і з орендарями, і вирішувати єдину локальну систему, систему теплозабезпечення і схему теплопостачання в нашому місті. Єдину. Не потрібно, щоб була конкуренція відповідна в даних питаннях. Нам би потрібно було, як ми програму прийняли про модернізацію системи теплозабезпечення, так само і приймали би про інші програми для того, щоб все ж таки модернізувати систему теплозабезпечення. Для побутових абонентів Кіровоградтепла що-небудь зміниться в результаті повернення цього майнового комплексу до комунальної власності? Треба буде переписувати книжки абонентські, треба знову йти буде там в Кіровоградтепло уточнювати свої борги, чи це буде все відбуватись в автоматичному режимі, як і
як і зараз фактично. Ну, дивіться, я трошки скажу про те, що, от, наприклад, як доповідає керівник орендного підприємства «Гармаш» Валерій Павлович, що після того, як було прийнято рішення про повернення ЦМК, припинилися оплати від населення за постачання теплоносія. Про що це говорить? Чи люди злякалися, чи тому і не платять? То ви ж на початку і сказали, що передача буде відбуватися на протязі цього опалювального сезону. За тепло буде відповідати орендне підприємство. Тому і оплата повинна йти на орендне підприємство до кінця опалювального періоду. А вже механізм, який є алгоритм передбачений про передачу, він вже прорахує, я ж, як я і сказав, не тільки технічні якості і обладнання, те, яке ми будемо приймати назад. Ну, не таке воно, воно вже, так скажу, замортизоване, і мережа застаріла, але його потрібно приймати і приймати відповідальні рішення по модернізації і відповідній стратегії. Ну, давайте стверджувати вже однозначно, що для мешканців, для абонентів «Кіровоградтепло» нічого не зміниться, принаймні, до березня-квітня, до кінця опалювального сезону. І тому, ну, сьогодні рівень розрахунків, до речі, може вплинути на якість роботи поки що орендованого підприємства. Ну, в будь-якому випадку, про те, що номінації є. В будь-якому випадку номінація зараз так склалася, що вона йде подекадно. І тому рівень розрахунків повинен бути на рівні 78% від підприємства, яке використовує блакитне паливо. То так і потрібно, щоб сплачували всі за теплову енергію, за якісну теплову енергію. Якщо вона не якісна, то потрібно визивати спеціалістів від підприємства, в тому числі з балансоутримувачів або управителів, і составляти відповідні акти для того, щоб доказати, що нема, наприклад, температурних режимів, за що сплачувати. От тоді – да. А якщо якість тепла відповідна, то тоді і розрахунки повинні бути. Тепловики в Кропивницькому, до речі, обидва підприємства теплогенеруючі, і «Кіровоградтепло», яке повертають комунальну власність, і комунальне підприємство «Теплоенергетик», керівництво заявляло про бажання підвищити тарифи, і мотивуючи це збільшенням вартості газу, пальномастильних матеріалів, іншими статтями витрат. Якщо по теплоенергетику ситуація зрозуміла, то вона не зрозуміла поки що орендному підприємству. Там із тарифами будуть щось робити вже сьогодні, чи залишать це вже міській владі після того, як підприємство повернеться в комунальну власність? Ну, будь-який тариф, він повинен бути економічно обґрунтованим. І, наприклад, коли починався опалювальний сезон, обидва підприємства подали до департаменту економіки на розгляд тарифи, які і переглядалися з фахівцями. І після того, як вони вже відпрацювали, зрозуміло, були і вплинули на все ж таки ті розрахунки, які подали підприємства, і вони були зменшені. І подані на розгляд виконавчого комітету. Виконавчий комітет погодився і розглянув ці тарифи. На сьогодні, в разі змін, як ви кажете, на паливо або в разі змін на ціну газу, зрозуміло, що підприємство повинно звернутися і подати розрахунки на економічно обґрунтований тариф. Але ж знову до фахівців, які розглянуть і винесуться на розгляд виконавчого комітету. Тобто зміну тарифу таки можливо, навіть вже протягом цього опалювального сезону? Якщо зміниться ціна на газ, то зрозуміло, підприємство повинно подати. Або тоді нам потрібно передбачити різницю в тарифах за рахунок міського бюджету. Тобто, якщо тарифи не будуть прийняті на розгляді виконавчого комітету. Але неможливо запровадити компенсацію в тарифах до того моменту, поки підприємство не повернуть в комунальну власність. Воно веде сьогодні свою господарську діяльність, отримує прибуток або збиток, і все буде рахуватись після моменту підписання угоди і повернення. Ну, математика, вона ж дуже проста. Да, і зрозуміло, що в тарифі все ж таки сама велика кількість – це ціна газу. І в будь-якому випадку це біля 70% – це ціна газу. Все інше – це вода, електрична енергія, оплата праці, розрахунки на аварійні і інші ремонти. І на господарську діяльність практично не залишається. А ще там є і розподіл газу, і транспортування газу. Тобто, які це ті кошти, які автоматично уходять на оплату за використаний газ. Підприємство їх і не бачить. Тобто, є відповідна постанова, яка має спеціальні розрахунки. І якщо кошти отримали на розрахунковий рахунок, автоматично пішло на НАК, на розподільщика газу і на транспортувальника газу. А все інше, там біля 15% залишилось на господарську діяльність.
34 будинки залишалось без теплопостачання. Сьогодні, ймовірно, ситуація інша. Тепла не було через пориви мереж. А зважаючи на те, що Кіровоград тепло повертають до комунальної власності, чи ймовірна допомога міста цьому поки що орендному підприємству у ремонтних роботах, аби тепло якнайшвидше повернулось в ось ці 34 будинки або менше, якщо вже їх менше? От бачите, да, зрозуміло, що мережа дуже застаріла, 60-х років, як по одному, так і по іншому підприємству. І це біля 200 кілометрів в двохтрубному виконанні. На жаль, ніхто не вкладав інвестиції в цю мережу. І тому маємо на сьогодні те, що маємо. Аварійні ситуації, на жаль, відбуваються. І після гідровипробувань перед початком опалювального сезону, і після того, як вже теплоносій набирав температуру, змінювалась гідравліка, і зрозуміло, відбувається в цій аварійній ситуації. Але підприємство і орендна в тому числі займаються ліквідацією цих аварійних поривів і виконують роботу. Наприклад, в суботу, так як ви казали, 34 будинки, ситуація до неділі, до ранку була вирішена, і вони розпочали розігрів і подачу теплоносія по житловим будинкам. Тобто постійно ситуація змінюється. Але підприємство саме справляється, чи місто допомагає? Да, ми провели декілька нарад, в тому числі, і повідомили, що якщо будуть якісь питання, то обов'язково потрібно вирішувати їх колегіально. Але поки що підприємство само справляється і вирішує аварійні ситуації. Сьогодні, коли ми говоримо про це як здійснений факт, що підприємство «Кіровоград тепло» повертає до комунальної власності, ви однозначно маєте, повинні мати план дій по завершенню опалювального сезону. Тобто, що буде і як буде відбуватись із тими мережами, які належать «Кіровоград теплу», яку концепцію, яку стратегію буде впроваджувати місто в плані реформи теплогенеруючих підприємств? Ну, дивіться, це дуже велика робота, яка в тому числі була проведена управлінням житлово-комунального господарства, тепловиками нашими, фахівцями. Ми зверталися і до інститутів теплофізики і промислової екології, проводили штаби, проводили зустрічі і розробили певні документи. Про що ми говоримо? Говоримо про те, що коли будували обидва підприємства, будували на перспективу з великою потужністю. Наприклад, комунальне підприємство «Теплоенергетик» – це 240 тисяч гігакалорій на годину. Південно-Захід набудувалась і всі інші котельні – більше 600 тисяч гігакалорій. А працюють вони зараз на 30%. То обов'язково потрібно змінити ситуацію. І для того, щоб її змінити, нам потрібно фахово пройти цей шлях. Розробити схему теплозабезпечення і на підставі неї зрозуміти, якщо на 30% працює, ну, я, наприклад, теплоенергетик 50 МВт, а ЦНТІ УНГА працює на 80 МВт, то 130 МВт потрібно замінити сучасним обладнанням, сучасним котельним парком і перевернути увагу до мережі. То це велика робота, яка потребує не тільки так на словах сказати, а розробити певний шлях не на один рік, а відпрацювати. А я так думаю, що коли ми повернемо, відбудуємо фінансову модель, зрозуміло, зробимо все, щоб в наступний опалювальний сезон війти, як тому потрібно, і працювати над тим, щоб модернізувати систему теплозабезпечення. Сьогодні на селищі Новому побудували малу котельню, велику потушили. Вона мала збитки 10-15 мільйонів. За сезон? Да, за опалювальний період. Це великі кошти. Ті ж самі кошти, які вклали на реконструкцію зараз тієї котельні. Да, і зараз працюємо. І теплообмінники встановили, і провели наладку цих котлів. І вони вже працюють, і сьогодні нову автоматику там ставили і так далі. Але постійно робимо для того, щоб відповідні температурні режими були і в квартирах, і в бюджетних закладах. Зважаючи, наприклад, селище Нового, коли ось 15 мільйонів було збитків, і їх краще вклали в нову котельню, ну, і які коштують, яка коштує ті самі 15 мільйонів. Можна говорити, що вже після закінчення терміну оренди Кіровоград тепла, ну, не закінчення, розірвання угоди, місто почне ось цей шлях модернізації, тобто встановлення модульних котелень, ремонту мереж, чи ваше завдання на наступний сезон 19-20 років буде якісне забезпечення? Чи все ж таки ось уже буквально навесні 19-го року ці роботи з модернізації почнуться?
Для того, щоб змінити ситуацію, я вже сказав, і замінити 130 мегаватт – це великі кошти, це сотні мільйонів гривень. Тому я думаю, що це планова робота, але ж, як я і сказав, нам потрібно розробити єдиний документ на це підприємство, де не буде конкуренції, і в відповідності до цього документа спланувати, наприклад, сьогодні побудувати в цьому кварталі котельню квартальну з потужністю, наприклад, 5 мегаватт. І вона буде працювати на школи, садочки і на житловий сектор. А в цьому кварталі побудувати таку котельню, але постійно і пошагово переходити до повної модернізації. Все ж таки, що модернізація почнеться вже 19-му році. Хоча б частково. Ну, в нас вже є приклади. Так. Наприклад, 17-та школа і 3 садочки. 22-й, 48-й, 65-й. Вони вже опалюються від нової сучасної котельні з потужністю 1,2 мегаватта. То і вона вже працює і в садочках, і в школах тепло. Це як приклад, як потрібно діяти і надалі. Дякую вам. Олександр Мосін, заступник міського голови Кропивницького, був у темі дня. Ми обговорювали новину про те, що Кіровоград тепло повертає до комунальної власності. Ну і головне питання, які наслідки це матиме для обласного центру. Це була тема дня. Хай щастить.